Ну що ж, привіт усім. І знову привіт-привіт. І знову привіт. Роман Матлюк у студії вже є. Марія Марціновська в студії ще вже є і ще і буде. І сьогодні, як завжди, програма про подорож, яка називається «Пакуй валізи» на радіо «Західний полюс» на телеканалі 402. Отже, друзі, ми сьогодні, як завжди, будемо про щось цікаве вам розповідати, але сьогодні програма особлива. У нас взагалі кожна програма особлива, правда? Кожен гість особливий, програма кожна особлива, і кожна країна завжди особлива. Так, а сьогодні, крім того, що особливо, вона ще й дуже багата країна, про яку ми будемо розповідати. Тому що сьогодні їдемо у супербагату, суперкруту країну, в якій є свої багатства і свої особливості. Угу. Це і є декілька фактів. Так, таке відчуття, що ти зараз про Україну скажемо. Розказав. Ми відразу скажемо, що, ну, що це за країна. Ні, давай спочатку факти прочитаємо, так буде цікавіше. Ти подивись, які там факти. Давай. Окей, поїхали. Посуха і піщані бурі не завадили появі гірськолижного курорту в цій країні. Це не Україна. Це не Україна. Далі, в цій країні $20,000 і віллу отримують від влади молодята у день весілля. І $50,000 отримує сім'я, в якій народився син. Відразу. Отак. Нічого собі, вигідно народжувати сина і вигідно вженитися там. Бачиш, як круто. Окей, поїхали далі. Тут багатоженство не заборонене, але можна тільки до 4 дружини мати, до 4 дружин. Проте поступово відживає, як надто дороге задоволення навіть для громадян цієї країни. Скажу знову, це не Україна. І автопарк поліції. У цій державі включає машини таких марок, як Lamborghini, Bentley, Ferrari і Bugatti. Недавно придбали Бугатті, от. І що ж це за країна? Давай скажемо вже відразу, давай. Ну, давай скажемо. Об'єднані Арабські Емірати. Об'єднані Арабські Емірати. Саме так, друзі. І, звичайно, їдемо ми сьогодні не самі. З нами сьогодні подорожує власниця турагенції «Турексперт», драйвер, тест-драйвер, автоексперт. І ще до того блогер Аліна. І просто чарівна дівчина. Так, Аліна Сусак. Вітаємо нашого гостя. Аліна, привіт. Дякую, привіт. Ми ще відразу оплески, напевно, поставимо. Отакі для нашого гостя. Отак. Ну що ж, Алін, відразу питання номер один. Скільки треба грошей, аби поїхати в Об'єднані Арабські Емірати? Небагато. Ну, легенда про те, що дуже багато потрібно коштів, це неправда. Тобто, знаєте, як я скажу, от моя фраза така: скільки ти маєш, стільки там і потратиш. Візьмеш багато, потратиш багато. Візьмеш менше, потратиш менше. Ну, скажімо так, якщо в мене є зараз в кишені $50. Ні, ну, орієнтуватися потрібно від $1000, я так думаю. Так, щоб відчути хоча б чуть-чуть цю країну. Так, Роман, потрібно реально дивитися на цей світ. Так. Ну, скажімо так, я відразу собі такі фантазії, що $50, і я їх потрачу. Ну, я їх потрачу, напевно, не вийшовши за репортаж. Напевно, потрібно передачі «Орел і Решка» бути тоді, можливо, і за $50. І то там тільки $100 мінімально. І то $100, так. Там пів решки треба. І, до речі, в тій програмі вони ночували десь непонятно де. Менше з тим. Добре. Аліна, якщо отак $1000, хай буде, за скільки часу от можна прожити, протриматися на $1000? Тиждень часу. Тиждень можна? Так, можна, звісно. Десь в готелі мається на увазі? В готелі, навіть з одноразом харчуванням або й дворазом харчуванням. Mm-hmm. Є інколи гарні, хороші, гарячі тури. От. І якщо себе обмежувати в різних розважальних цілях, то можна вижити нормально. Вижити, так сказала. А коли ти була в Об'єднаних Арабських Еміратах? Я, до речі, була дуже давно, і я вже кожного року після того року мрію ще раз туди потрапити. Це десь було 7 років назад, і я обов'язково туди потраплю. Правда, цього разу вже з чоловіком. Тоді хочу йому показати, бо я йому щоразу розказую за цю країну. Він там не побував, але він уже уяву має таку конкретну. Тобто за 7 років враження, в принципі, як не згасають, свіжі, так? Не згасають, це теж. А, тобто 7 років тому там ще не було в Дубаї цієї такої найвищої вежі зараз у світі, яка вона там, я не пам'ятаю, як вона називається, Халіф, по-моєму. Бурдж-Халіфа? Так. Ні, була вона? Вона була. Так, вона була, але туди її бачила. Так, звісно. Як? Звісно. Піднімалась наверх? Ні, не піднімалась наверх, тому що потрібно було записуватися десь на 8-9 днів наперед, на чергу, щоб піднятися, а я тільки на 7 днів летіла. Ага, це потрібно ще було та, 500 ого. Баксів з собою мати, аби протриматися ще. Я вже відразу рахую все. Це точно. Окей, добре. Як, крім того, що десь там пожити, похарчуватися, потрібно ще десь тут щось подивитися? Що подивитися насамперед? Ну, в Дубаї. В Дубаї можна дивитися все. Я просто розказую про себе, як це робила я. Я просто
заходила в метро і виходила на кожній станції. Все. І я була під враженнями на кожній станції метро. Тобто я оглядала повністю Дубай, і мені взагалі не вистачило тижня часу. От, якщо говорити за якісь конкретні пам'ятки, то вони наповнені туристами, так що я все-таки рекомендую самому досліджувати цю країну. Не орієнтуватися конкретно на якісь 2-3 пам'ятки, тому що ви їх і так побачите однозначно, коли будете приїжджати по метро. Ну, мені здається, просто зайти в метро в цій країні, і ти вже так, щось побачиш неймовірне. Так, так, особливо, якщо ти в першому вагоні їдеш, а я це робила, правда, я порушувала, бо то потрібно було золоту карточку мати, але я порушила, і я побачила ті Дубай. Побачила з першого вагону, це неймовірно, досі пам'ятаю. А що саме таке запам'яталося от конкретно от за 7 років, що неможливо забути? Неможливо забути фонтани, і неможливо забути район Маріна. Це... Це просто неймовірний район. Я навіть не знаю, якими словами. Це район в Дубаї, де є залив, зроблений штучний залив. І це просто неймовірна краса, а навколо хмарочоси. Я не можу це описати словами. Ви знаєте, ви задаєте питання, у мене відразу картинка перед очима, і мені бракує просто слів. Емоції. Це реально емоції. Фонтани – це емоції. Та аура. Фонтани під музику. Музика підібрана правильно. Музика, розумієте, музика, яку ти знаєш протягом тисячі років, ти її знаєш, ти її ніколи не забудеш. Так само не забудеш ті враження, не забудеш ті фонтани і тому подібне. Ну, тобто, я так розумію, вони не тільки от зараз розвивають просто якісь інфраструктури свої, зараз Дубай, особливо Дубай, активно дбають про те, аби їх бачили, особливо в Інстаграмі. Тобто, як ви бачите, візит Дубай, там є сторіночка в них. Потім ще вони запрошують, навіть я знаю, що запрошують наших блогерів, аби вони їхали туди і показали нам, які там Дубай. Навіть є отакі речі, вони це фінансують, і наші дійсно летять. Так, вони фінансують, але вони складають там конкретну програму. Коли летить окремо турист, у нього зовсім інша програма. Тобто, тому... ти був. Була за їхні фінанси, так? Ні, я не була за їхні фінанси, я тоді не була блогером. 7 років назад. Я б і зараз не хотіла, тому що це будуть мої враження, які будуть профінансовані, і вони зовсім не будуть реальними, такі, які відчує по-справжньому турист. От, тому... Тобто краще все-таки летіти краще самому? Краще все-таки летіти самому. Зрозуміло. Ну, окей, Марічка, от ти в Дубаї, що би ти дивилась першим? Пам'ятки архітектури, там, ну, якісь пам'ятки, там їх 38 років тому вони почали розбудовуватися. Але все-таки, що би ти відвідала першим? Вися, я знаю, що там є оцей готель «Парус». Mm-hmm. Однозначно, я просто навіть підійшла до нього і просто би подивилася. На всіх картинках. Зробила би фотографію. А, до речі, можна слово? От якраз за фотографії біля «Паруса». Ви бачите тільки «Парус» завжди на фотографії і одну єдину людину. Вживу зовсім не так. Вживу мільйон людей і «Парус». А потім фотошопиться все, люди прибираються і залишається тільки одна. Треба максимально близько підійти. А ти, до речі, була у цьому готелі? Була на тому, це загальний пляж. Правда, на саму територію нереально зайти. Там стоїть шлагбаум, там не пропускають. Ну, принаймні, так було 7 років назад. В принципі, і зараз так. Я думаю, але що нічого не змінилося з тих пір. З тих пір тільки побільшало туристів все. От, але реально зробити фотографію. Таку «Парус» асоціюється, в принципі, з Дубаєм, і Дубай з «Парусом». Це щось невід'ємне. І цей «Парус» можна тільки зовні подивитися, всередину все ж таки туди зайти не можна, так? Не можна було, да. А я так сподівалася. Просто на це треба ще 1000 доларів в іншу кишеню поставити. І можна вижити. В «Парусі», так? Ну, як на то, хто не знає, можливо, з наших глядачів, слухачів, «Парус» – це єдиний у світі семизірковий готель, в якому золота більше, ніж у багатьох, скажімо так, у банках світу. У небагатьох країнах, так, у взагалі як золотовалютні резерви. От. І це, скажімо так, дехто каже, що це така надмірність, але як на мене, це просто аби показати статус і можливість, ну, можливості людей, які заробляють. Вони собі можуть це дозволити. А скажи мені, от цікаво, як до тебе ставилися, як до жінки там? Все ж таки, в них це арабська країна, і в них є свої якісь там певні моменти. Як до тебе ставилися? В чому ти ходила? Як на тебе тицяли чи не тицяли пальцем? Я ходила в довгій спідниці, в блузці з довгими рукавами, і все рівно на мене дивилися. Особливо потрібно звернути увагу на район Дейра. Дейра – це трошки відокремлений район. Він дешевший, звісно, він торговий, і там дуже багато пакистанців іншого народу. І вони якраз
ну, вони страшні. Мені на той момент вони були дуже страшні, я їх боялася, але я все рівно хотіла побачити той район. Страшні, тобто вони були такі моторошно фізично вигляд? Ні. Тобто моторошно були вони, так. Але все ж таки я всім рекомендую знову ж таки туди поїхати і побачити це все зсередини. І, в принципі, як бачиш, як там ставляться до жінки, як ти себе подаш, так і будуть ставитися. Якщо будеш ходити в коротесеньких шортиках, привертати до себе увагу, так? Будете привертати увагу. Правда, вони хоч і звикли, але я не рекомендую. Краще притримуватися правил, таких, яких вимагає певна країна. Так, ти їдеш в іншу країну, все ж таки є там, свої взагалі, правила. Там не можна навіть ні цілуватися, ні обніматися на дорозі, тому що тебе можуть в поліцію забрати. Так, там алкоголю ніде ви не побачите, щоб продавався ось тільки так, в закритих клубах. Так, до речі, я знаю точно, що там взагалі заборонено вживати алкоголь, інакше ти позбавишся свого статусу. Навіть. Так, але це тільки ми говоримо про денне відкрите життя. Якщо це нічні клуби, бари, там зовсім. А, все ж таки там є така можливість. Там настільки сильний контраст і протилежність, що дуже сильно все забороняється в день і на дворі, а все дозволяється вночі і всередині. Ага, все ж таки вночі там зовсім інше життя. Але це не за тисячу доларів. Значно дорожче. Там треба трошки мати більше, так. Треба мати ще такі дві кишені, знаєш? Але я думаю, що краще побачити країну за ті кошти і все, що вона в собі містить, ніж іти в нічний клуб. Воно варто того. Так, однозначно. Або ще якісь дві, або три країни, або 4-5 в Африці. Так, так. Просто взяти авто на в оренду, наприклад, і побачити це. Поїхати подивитися. Я це не зробила, це в мене мета. Ну що ж, ми поговорили щойно про Дубай, про місто. Після невеличкої паузи ми повернемося і поговоримо, крім того, що ще скуштувати, що ще там можна собі придбати на пам'ять, ну і не тільки. Отже, залишайтеся з нами, пакуй валізи, і в гостях у нас Аліна Сусак. Саме так, саме так, друзі, пакуй валізи знову в ефірі каналу 402 і радіо Західний Полюс. І сьогодні у нас у гостях, так, давайте ще раз, власниця турагенції «Турексперт». Драйвер, тест-драйвер, автоексперт і блогер. Аліна Сусак. Отже, ми вже поговорили, нагадаємо, ми ще говоримо сьогодні про Об'єднані Арабські Емірати, так. Про Дубаї, зокрема, ми вже багато чого говорили. От, і зараз у перерві ми зачепили таку тему, як великі свята, от як Новий рік у Дубаї, як ялинка. До речі, хто не знає, ялинка в Дубаї прикрашена незвичайними іграшками, а золотом. От, коштовностями, так. Коштовностями, золотом, всякими такими штуками, так ми читали перед програмою. Чи варто на Новий рік летіти у Дубай? Аліна? Якщо ви дуже сильно хочете, перша рекомендація – це потрібно бронювати заздалегідь. Бо вже якщо ви захочете це в грудні, це буде дуже-дуже дорого. Чи варто? Варто хіба для того, хто хоче, якого нереально переконати. Тому що там справді краса, ну не будемо говорити, що там воно того не вартує. Але така величезна маса туристів, немає взагалі де ступити, як приступитися, як це навіть зняти на камеру, то просто воно того не зовсім так вартує, як ми бачимо це десь в роликах на Ютубі. І в рекламі. Хтось, загалом, в рекламі. Угу. Але, знову ж таки, кажу, якщо говорити про себе, то, в принципі, можливо, я б хотіла раз за своє життя це побачити все-таки. Тому тут неоднозначна відповідь. Тут неоднозначно, тут нереально так сказати, ялинко що з коштовностями. Я б теж хотіла хоч раз в житті це побачити. Але це буде не зблизька, напевно. А, ну так, бо то не зараз в кількості туристів, напевно, дуже тісно. Багато туристів. Ну і плюс дуже. Через камеру телефону. Так, максимум. І воно достатньо дорого, воно набагато дорожче, ніж просто полетіти до Нового року. Тому це вже на розсуд реально тієї людини, яка хоче це побачити. Так. На розсуд людини і її гаманця, можемо сказати. Так. Окей, добре. А от крім Нового року, які от свята є, що там ще якісь, можливо, якісь події такі є, чи ти десь моніторила, чи це якось там зазвичай буднє життя, воно і так яскраве? Воно там постійно яскраве. Там тільки є період Рамадану, і коли трошки все тихіше, небагато, не так відчувається от атмосфера розважальна. От, але все-таки Дубай – це круглий рік Дубаю. Хоча влітку я б не рекомендувала туди летіти. Там дуже жарко, надзвичайно жарко. Особливо з дітками, коли люди звертаються, кажуть, що хочуть Дубаї з дітками, я відразу відговорю. А який є сезон найкомфортніший для того, щоб летіти в цю країну?
Я б особисто летіла осінню, максимум до 25 грудня. Не дуже багато туристів, комфортна температура як води, так і повітря. Ви можете і екскурсіонки собі влаштувати, і все. Взимку трохи вже вітри, от зараз починаються вітри, в лютому теж трохи вітри. Влітку дуже жарко, але до травня, от до кінця навіть травня, я летіла в кінці травня, на початку червня, то це було вже дуже жарко. Тому літо... Тобто, не кажучи про липень, це там взагалі... Хоча момент, зірки і відомі люди летять в Дубай влітку. Вони не бояться жари, вони бояться більше туристів наплив. Мені здається, вони просто в номерах сидять під кондиціонером. Ну, їх там всюди возять. До речі, за кондиціонери там все облаштовано кондиціонерами. Говорю, навіть 7 років назад, як це було. Навіть автобусні зупинки. Все-все-все. Кожне деревце, навіть за межами Дубаю, повністю до нього система під'єднана поливу. Я думала, кондиціонер до кожного деревця приєднаний. Ні, система поливу, ліхтарик. Все це автоматично налаштовано так, що навіть при 60-градусній жарі там повністю все зелене. Зелень там живе. Боже, так. Тільки від цієї цифри там у мене вже голова заболіла. Вазони посаджені, до кожного вазона також система поливу. Це між смугами дорожніми. Ну, це нереально описати просто. Це, нам як, не вистачить ефіру. Це як інший світ, мені здається. Ти туди приїздиш, і ти просто хочеться ніби потрапляєш брати. На іншу планету. Там дуже планету. Сильний контраст, коли ти прилітаєш, наприклад, сюди. І я не кажу, що в нас погано. Просто після Дубаю хочеться в нас більше окультурювати, щоб все було чисто, і наслідувати їх ось так. А було таке, що ти сюди приїхала, і в тебе була депресія через те, що там все круто, а тут була депресія, я порівняла тільки таксі. Таксі там, і коли я прилетіла в Бориспіль і хотіла взяти таксі в Київ, оце був перший контраст. Ага. Стоп, а на чому контраст? Тому що таксист, ну я не говорю про марку автомобіля, байдуже на який він там був, але ноги він от поставив собі у вікно, сидів так, курив, пив каву і питався, куди мені потрібно приїхати. Ага, і відразу відпало бажання, куди з'їхати. А там всі в білих сорочечках, костюмах, всі виходять тобі, відкривають двері, я вже навіть не говорю, в яких авто відкривають двері, для мене це взагалі слабкість моя. Менталітет загалом все ж таки у нас трошки шкутильгає. Нічого, ми хороші. А там, ми хороші, і в нас все попереду, в принципі. Ми дуже стараємося, і це дуже круто. Я бачу, ти тут щось не моніторив, що ти хотів запитати, Роман? Я хотів питати, чи бачила ти, Олєн, ті штучні острови, про які так багато говорять, насипані оті такі, як пальма. Я там не була. Не була. То було ще такий час, воно тільки... Будувалося все, так. І не було змісту, але дуже хочу. Дуже хочу взяти політ на гвинтокрилі над пальмою. А, до речі, політ там якось за 12 хвилин, зараз $180. Я б сказала, що це не космос. Не космос. Ну, я теж би сказала, що так, 12 хвилин, думаю, вистачає. Вистачає. Тобто подивитися, так. От зробити кілька вистачає. Фоток. Хоча в нас також це є в Івано-Франківську, всім рекомендую, можна побачити Буковель, Франківськ. Андерхіловська зона. Угу, там є, там теж можна таке побачити. Теж $180 коштує. Ні, в нас доступні ціни. Доступніші. Ну, скажімо так, якщо говорити про гвинтокрили, то $180 це не є дорого, я вважаю. Ні, це не є дорого, тому що там пального дуже багато іде пального, я це для себе уточнила. І затрат, і все-таки там має бути кваліфікована людина, яка сидить. Ну, я б краще взяла на гвинтокрилі, ніж піднімалась би на Бурж-Халіфу, але це особисто я так. Піднімаєшся дуже багато туристів, $100 в середньому на людину. А і там ті відчуття. Як, ліфтом чи взагалі, чи пішки треба? Там треба і ліфтом, і сходовими, так, і дуже багато людей також. І треба записуватись, тобто, жарко. 9 днів вперед. Так. Ми вже це чули. Окей, добре, Аліна, ще таке от питання. Ну, всі ми хочемо їсти, правильно? Тобто ми полетіли кудись чи поїхали кудись, навіть люди, які їдуть недалеко в Європу, ми розуміємо, я сам знаю, що це таке, коли їдеш кудись і розумієш, що ресторани тобі, ну, скажімо так, дорогувато, якщо ти ще й не сам. От, і тоді просто йдеш в супермаркет, купуєш там щось, приблизно по цінах дивишся, як воно виходить, і ну і тим харчуєшся. Чи можливо це в Об'єднаних Арабських Еміратах? І якщо так, то на що вважати? Ну, ти приблизно розказав мою історію. Я дуже хотіла їсти, тому що я забронювала собі тільки на сніданках тоді. Я подумала, я знайду собі їжу. Так.
я була дуже голодна. І коли я харчувалася якраз в супермаркеті, так як ти кажеш, я шукала супермаркет, там досить доступні ціни. Найбільше мені сподобалось те, що там є фреші, вони дійсні буквально там 7 днів, вони дуже смачні і по доступній ціні. Але таке, як їжа, у них перенасичена спеціями. І все, що я брала, це настільки було зі спеціями, навіть коли я говорила «no spicy», то було надзвичайно спайсі, пів сантиметра їхньої там помазухи, як то називається, мені розносило рот, і я більше їсти не хотіла. Так що моя рекомендація – бронюйте сніданки вечері. Якщо ви хочете, щоб був адекватний бюджет і смачно, і вибір їжі, то краще так. Ну, в готелях взагалі, як от сніданки 7 років назад, був якийсь вибір ідеальні. Такий обширний. Ідеальні. Я відпочивала в трьохзірковому готелі, до сих пір його рекомендую, тому що Дубай більше прирівнюється до Європи. Там 3 зірочки, не так, як в Єгипті 3 зірки. Там хороший вибір страв, там все чисто. Там все, можна сказати, прирівняється так до ідеалу, як то кажуть. Ой. Хочу в Дубаї. Так, але з своїми бутербродами. No spicy, так? No spicy, так. Добре, а ще одне питання в мене з водою. Окей, поїсти ми поїли. Вода. Там взагалі води видобувають, вони десь мають нормальну водотретину, а решту вони її опріснюють десь там з океанів, з морів. Так, системи. Ти відчула оце опріснення, як вода взагалі смакує, чи ну так? Ну, я бутильовану в пляшках купляла собі воду, тому я не знаю, там яка вона з крана, але хочу помітити одне. Я, в принципі, по житті алергетик, і коли я кудись їду навіть в інше місто, я дуже відчуваю якість води. Там все було м'яко, і мені абсолютно не було ніякого подразнення, нічого. От, і тому я і не відчула в пляшці ідеальна вода. Тобто, скажімо так, алергетикам можна їхати? Можна, можна. Алергетикам потрібно десь летіти на море. Тільки не їсти дуже спайсі. Ні-ні-ні-ні-ні. Добре, окей, ну що ж, ми отак вже в більшості розказали, що ж можна в Дубаях робити, чого варто таки уникати. От, і ще одне, ну, 7 днів ти була, так? Мало. Ну, мало грошей, часу і відпочинку, буває. І ще одне, ти от взагалі встигла їхню мову якось, не знаю, чуть-чуть почути? Опанувати трошки. Десь кілька слів якось там? Ні, не відчула. Я чула, але я не запам'ятала. Але я дуже швидко заговорила англійською, коли я заблудилась. Там потрібно знати англійську. Ну, англійську вони нормально розуміють, так? Так, ну, плюс-мінус нормально. В принципі, я зустріла місцевого жителя, я до нього говорила по-англійськи, він не розумів, він перетелефонував до свого друга, і друг уже спілкувався зі мною, і мені пояснив, де мій готель. Ось така система. Тобто вони дуже доброзичливі люди. Насправді їх боятися не потрібно. Підходите, запитуєте, але бажано знати англійську мову. Тому от я розробляла там блокнотик для своїх туристів, конкретно на англійській мові, всім говорю, потрібно підтягувати свій англійський. Тобто на англійській з ними можна поспілкуватися? Так, так, звісно, можна. Але на рецепціях в готелях є і російськомовні. Так, і так само екскурсії замовляєш російськомовних. Тобто не боятися летіти. Попадають і українськомовні. Та ж дуже багато є з франківська людей, які там працюють. Серйозно? Я навіть ковбасу передавала нашому франківськомовному хлопцю. До речі, є ще секундочка. Ту ковбасу ми закинули, він показував мені одну частинку Дубаю, і він каже, поки ми ходимо, ставимо ковбасу в метро, в смітнику. Ви собі уявляєте? І ми туди поставили, він каже, там іде ідеальна чистота, ну, правда, вона була упакована в фольгу, але ми там поставили, він каже, ніхто не забере, не переживай. Для мене це був шок. Справді, ввечері ми повернулися, ніхто не забрав, він забрав свою франківську ковбасу. Ну, ага, зрозуміло. Звідси, якби висновок, що сміття забирають там рідко. Ні, там просто такий висновок, що сміття, напевно, там ніхто і не залишає. Тому що там як було чисто, так і була тільки просто одна єдина немає. Наша ковбаса. Але там повсюду камери, і він каже, що це в них, каже, не прийнято так. Там мені було дуже охороняється, ну, скажімо так, братові ви не сказали, де ви тримали його ковбасу? То не брат, то просто мене попросили, просто знали, що я тут. Ну, я розумію, так, можливо, його братові я мав. Ну, менше з тим. Окей, добре, ну і ми от так вирішили перевірити чуть-чуть твоє знання, чи ти от все-таки якісь там слова запам'ятала, чи не запам'ятала звідти. Все буде просто. Ми кажемо одне слово і кілька варіантів, які якби можуть бути можливих правильних варіантів. І ти просто от з тих кількох вибираєш один правильний. Все дуже просто. Давай, але я пробуємо? Це буду знімати. Ну так, як добре, я блогер, ти казав, то я знімаю. Добре, це в нас називається вгадайка. Вгадайка. Вгадай що? Так, саме так, вгадай що, чи вгадай що мається на увазі під словами, які ми зараз запропонуємо Аліні, і слова, які можуть звучати в Об'єднаних Арабських Еміратах. Марічка, отже, давайте ти перше. Перше слово. Мархаба. Що це може бути? Це нахаба.
Далі, прощання. І третє, вітання. На твою думку, що це може бути? Нахаба, прощання. Не знаю, я би так привіталась. Привіталась? Ні. Правильно. Мархаба. Мархаба відразу запам'ятовує. Так, так, запам'ятовує. Це замість хелло можна казати мархаба. Окей. Далі, друге слово. Нам. Що це може бути? Давай ти прочитай варіанти відповіді. Давай. Так, варіант номер один. Нагадую, наам. Перше. Нам. Друге. Вам. Третє. Так. Четверте. Ні. Наам. Ну, може, хоча б щось є подібне до української мови. Нехай буде нам. Нам. І це... Не зовсім правильна відповідь. Не зовсім, але ну і що. Якщо хтось скаже тобі, чи вам подарувати $500, кажи наам. Ага. Тобто це так. Ага. Нам, $500, нам. Ну, ясно. Це так. Окей, ну і ще ми маємо, третє. Так, третє слово. Дуже таке складне, до речі. Шукран лака. Що це може бути? Це назва вулиці, друге – це образа, і третє – дякую. А ну ще раз. Шукран лака. З інтонацією скажи так. Шукран лака. Шукран лака. Я знаю, думаю, що це якась претензія, незадоволення. Там був якийсь такий варіант? Тобто ти думаєш, образа. Там образа, була назва вулиці, образа, вулиці. Дякую. Або ну, по тобі дякую. Так? Або дякую? Ну, ти не... говориш, то так якби дякую, а от... Вона говорить не дуже дякую. Ще Андрія оператора треба просити якось. А, шукран лака. Ну, в принципі, дякую. Може і так. Шукран лака, це дякую. Бачиш, я заплутала тебе. О. Так, так. Давай дякую, дякую. Дякую. Дякую, так? І це, і це, і це... Правильний варіант! Нічого собі, та ти два варіанти, в принципі, назвала правильних. Це за твоєю допомогою. Ну, я вам скажу, що з нашою допомогою ще можна багато і, крім того, вивчити не таких тільки слів, так, а і багато фактів цікавих і так далі. Але, ну що ж, наша програма полегенькі доходить до свого логічного завершення. І, друзі, сьогодні ми розповідали у програмі «Пакуй валізи» про Об'єднані Арабські Емірати, зокрема, про Дубай. В гостях у нас була Аліна Сусак. І, Аліна, декілька слів побажання нашим телеглядачам, нашим радіослухачам. Ну, перше, я хочу вам подякувати взагалі за те, що ви мене запросили. Тут нереально крута атмосфера. Я йшла, я хвилювалася, але тут дуже все по-дружньому круто. І ви мені дали ідею, до речі, для рубрики в Інстаграмі «Нові слова якоїсь країни». Це дуже круто, о, реально круто. Молодці. От. А слухачам хочу побажати... Що я хочу побажати? Щоб ви всі побували в Дубаях, і не тільки в Дубаях, і щоб ви мені скидали там різну інформацію, щоб я від вас черпала. Якщо я не можу полетіти за браком часу чи браком чогось, то ви мені, щоб все-все-все це розказували, і щоб ви просто побачили весь світ, але проживали в нас в Україні. Все. О, класне побажання, реально таке. Так, бо в нас крута країна, у нас круті люди, і ми повинні триматися тут і разом. До речі, сьогодні День Соборності України. О, бачиш? Так, тому твоє так, побажання дуже влучне. Ну і що ж можемо сказати? Можемо подякувати всім, хто був з нами цих останніх півгодини. Дякуємо Аліні, нагадую, це власниця турагенції «Турексперт», драйвер і тест-драйвер «Автоексперт», рубрика в Інстаграмі і не тільки, блогер і просто людина, яка подорожує і класно про це вміє розказати. Хочете подорожувати теж, звертайтеся до Аліни, і вона вам допоможе. В принципі, ми вже з Романом в перерві вже трошки подумали і скористалися цим моментом, що Аліна прийшла до нас. Без проблем. Я з вами. Раннє бронювання, воно завжди доречне. Так, так, так. Отже, друзі, дякуємо ще раз усім і зустрінемося з вами вже наступного тижня із новим гостем із новою країною. О 16:15. Так, з вами була Марічка Марціновська і Роман Матлюк. Па-па. Па-па-па-па.